Ключ у руках жінки. На Рівненщині прекрасна половина ремонтує техніку для українських військових. Вони не цураються чоловічої роботи, беруть до рук інструменти, наповну лагодять БТРи. Армійцям вже доправили понад 50 одиниць техніки. Слюсарка Галина в механічному цеху працює 10 років. Раніше виконувала тут підсобну роботу, допомагала чоловікам лагодити військову техніку. Тепер рук бракує, доводиться братися за важчу працю. Останній місяць тут ремонтують здебільшого техніку для АТО. Жінка не нарікає. Ми робимо його також для своїх дітей, для своїх же ж чоловіків. Не всі ж змозі хлопці там відстоювати нашу державу. Тому хай вони подивляться, що жінки спроможні в цьому, і хай беруть з нас приклад. Нині жінки чаклують над двома БТРами щодо конфлікту на Донбасі і ржавіли в одній з військових частин на Миколаївщині. Вже перебрали двигуна та замінили електропроводку. Треба лише пофарбувати. Після обкатки йде підготовка до покраски. Ми прибори мотаємо. Проводку, щоб не зафарбувалося. Багатотонну гаубицю акації ремонтує чоловіча бригада. У самохідної гармати відновили всю ходову частину. До кінця тижня вона поїде охороняти кордони з Росією. Рушать на схід і відремонтовані БТРи. На цій військовій базі озброєнь тепер замовлень не бракує. І поставити на колеса тут можуть навіть зовсім занедбану техніку. Вже більше, мабуть, 50 одиниць самої техніки і більше 100 одиниць топ-паливних насосів, більше 200 одиниць баків відремонтовано до техніки, яка готується до убуття в район виконання підрозділом бойових задач, і той, яка убула вже в район. На території бази тисячі одиниць радянської техніки. Тут 200 протитанкових гармат, тягачі ЗІЛ і навіть системи залпового вогню «Ураган». Усе це звозили на базу протягом незалежності України з розформованих військових частин. Однак до бою вона не годиться. Щоб її повністю відновити і поставити в стрій, це процес досить затратний. Але якщо елементи з неї використовувати для відновлення іншої техніки, то це, можливо, там певний такий термін є технічний канібалізм, але він себе дуже виправдовує фінансово. Є й техніка, яку жодного разу військові не використовували. Застарілі моделі просто списували. Що робити з нею та рештою брухту, мають вирішити у Генштабі. Минулі роки стару техніку навіть намагалися продавати, однак покупців знайшли лише на тягачі на базі вантажівок ЗІЛ. Ігор Марчук, Дмитро Пастух, програма «Вікна», СТБ.